Це село Шкуринці Вінницького району. Дільничний офіцер поліції Олександр Грама каже, зазвичай сюди приїздять вінничани, які хочуть відпочити на природі. У першій половині дня на Маївках – нікого. Приїхавши на дану територію, громадян виявлено не було, тому порушень також виявлено не було. На мою думку, людям дали 3 дні віддихнути, тому вони, напевно, поїхали в села на дачні масиви, і тому їх тут немає. Наступним дільничні проінспектували парк імені Ющенка. Тут гуляти не заборонено, каже Грама, однак обов'язково потрібно бути у захисних масках. Згідно постанови 201, необхідно в громадських місцях носити масочку і одягати не перед тим, як ви побачили працівників поліції, а взагалі її носити. Да. Знаєте ви, да? Чому ви порушуєте? Неудобно дихати. Цього разу обійшлися усним попередженням. Без масок у парку і ці 2 жінки з дитячими візочками. Вони маски одягають лише, коли до них підходить поліція. Звісно, набридло. У мене 2 дітей малесеньких, 2-місячних, я не можу з ними в квартирі сидіти. Вони в мене тільки на вулиці сплять. Адмінпротоколи поліцейські складають у разі, якщо людина не реагує на зауваження, говорить Олександра Грама. Коли людина себе агресивно поводить, відмовляється надівати маску, заражає оточуючих на небезпеку, працівник поліції має право скласти відносно громадянина адміністративний протокол за частиною 1 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає собою покарання для фізичних осіб штраф від 17 тисяч до 34, для юридичних осіб від 34 до 170 тисяч гривень. А це парк Дружби народів. При вході – турнікети, на яких табличка з написом «Вхід заборонено». Однак люди у парку гуляють. Тут за дотриманням карантинних обмежень стежать поліцейські Богдан Адамчук та Віктор Боярський. Добре, як скажете. Олександр у парку займається спортом. Каже, працює програмістом. Має проблеми зі спиною, тож двічі на тиждень приходить на цей спортмайданчик, аби позайматися на свіжому повітрі. Додає, обмежень під час карантину дотримується. Стараюсь ходити зі своїм інвентарем, тобто мені треба труба для того, щоб десь прив'язати. Я з собою також ношу скакалку, просто щоб майданчик я використовую як площа. На даний час виявлено будь-яких порушень ще не було. Кількість складених адмінпротоколів буде відома 2 травня, розповіла речниця Нацполіції області Анна Олійник. Додає, наразі людей, які карантинних норм дотримуються частково, попереджають усно. Щодня про кількість складених адміністративних матеріалів вже буде відомо на наступну добу вранці, тому зараз ми такої інформації наразі не маємо, але ще раз наголошую, що наша робота головним чином базується на превентивних заходах. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.